Вітаю вас! Я Карімова Єва, учениця 11 класу загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 6 Порічно-Плавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Шановні члени журі, тема мого дослідницького проєкту – дослідження основних показників якості питного молока. Одна чашка незбираного коров'ячого молока забезпечить 128 кілокалорій, 6,4 грами білків, 7,2 грами жирів і 9,6 грамів вуглеводів. А одна чашка пастеризованого молока – 59 кілокалорій, 5,8 грамів білків, 6,4 грамів жирів, 9,4 грами вуглеводів. Кожен споживач, напевне, порівнював домашнє молоко з магазинним і могли б звернути увагу на те, що магазинне молоко здається не таким смачним і порошковим, або ж навпаки, домашнє молоко здається більш жирним. Але обидві ці думки об'єднує феномен магазинної попелюшки. Це коли продукт, який на прилавку здавався якісним, лише вдома перетворюється на непотріб. Що робити, ви запитаєте? Вихід є. Споживач має знати свої права, зокрема, це право на належну якість продукції, обслуговування та безпечність для життя та здоров'я. Наш проєкт присвячений саме дослідженню безпеки продукції, тобто відсутності будь-якого ризику для життя та здоров'я людини. В цьому і полягає його актуальність. Без молочної продукції життя сучасної людини дуже складно уявити. Молочні вироби можуть принести чимало користі, але лише за умови, що у нас на столі опиняється якісний продукт, а не фальсифікат. Тому метою нашої роботи є дослідження відповідності показників якості питного молока вітчизняних товаровиробників вимогам діючої нормативно-технічної документації. Якість молока є одним з найважливіших чинників, що впливає на формування споживної вартості молочної продукції. Чим вищими будуть показники якості молока сировини, тим більш якісною буде молочна продукція. Теоретичний аналіз інтернет-джерел дозволив визначити, що вимоги щодо виробництва молочної сировини, контролю, санітарного нагляду, забезпечення якості харчової, зокрема, молочної продукції в Україні, регламентуються законами України. Це стосується вимог до молока екстра, вищого та першого ґатунків. Молоко другого ґатунку з 2020 року приймається виключно для технічних цілей. Якість молока питного в Україні регламентується ДСТУ 2661-2010 «Молоко коров'яче питне. Загальні технічні умови». Слід зазначити, що вимоги до якості сирого молока в Україні є значно нижчими, ніж в країнах Європейського Союзу, і допускається відхилення від європейських показників декілька разів. Зокрема, молоко, що за українським стандартом відповідає ґатункам екстра та вищий і визначається як сировина високої якості, за вимогами Європейського Союзу класифікується як стерне та належить до найнижчого класу якості. Основними видами фальсифікації молока в Україні є асортиментна, якісна, кількісна, вартісна та інформаційна. Слід відмітити, що якщо небезпека деяких добавок полягає лише у заниженні показників якості продукту і обмані споживача, наприклад, додавання крохмалю, борошна тощо, то інші можуть викликати суттєвий негативний вплив на організм людини. В результаті даної роботи нам встановлено, показниками якості для питного молока є органолептичні, фізико-хімічні, мікробіологічні та показники безпеки. Аналіз споживчого маркування досліджуваних зразків питного молока показав, всіма виробниками не було дотримано вимог Закону України 26.39.8 про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів і не наведеної інформації щодо вмісту алергенів, адже багато людей мають непереносимість лактози, а деякі мають алергію на сироватку або казеїн. Торгова марка «Зарог» і «Ферма» не надали даних щодо вмісту ГМО. Торгова марка «Гармонія» і «Ферма» вказали тільки термін придатності товару, але не була вказана дата виготовлення продукції. Виробниками торгової марки «Зарог», «Миргородська корівка» та «Ферма» не був вказаний матеріал, з якого виготовлена упаковка. Вітамін А руйнується під дією ультрафіолетової складової спектру денного світла. Тетрапак і поліпак світло не пропускають, а ПЕТ-пляшка пропускає. Із 6 зразків торгова марка «Простоквашино» та «Ферми» міститься у ПЕТ-пляшці, тож вживати молоко з ПЕТ-пляшки не бажано. Результати дослідження органолептичних показників якості зразків питного молока свідчать про те, що зовнішній вигляд, консистенція, смак, запах та колір питного молока більшості досліджуваних зразків відповідає вимогам, крім зразків торгової марки «Гармонія» та «Миргородська корівка». Наступним кроком досліджень було визначення фізико-хімічних показників якості молока питного. З
зокрема густини продукту. Густина молока коливається від 1022 до 1032 кг на метр кубічний. В разі розведення молока водою густина знижується. Відповідно вимог до СТУ 26.61.20.10 густина для досліджуваних зразків повинна бути не менше 1027 кг на метр кубічний. Цим вимогам відповідають всі зразки, крім торгової марки «Гармонія», «Ферма» та «Простоквашина». Хотілося б зауважити, що відомі лайфхаки з інтернету, такі як брудний стакан, тиск на ніготь, перевірка спиртовим розчином йоду, не відповідають дійсності. Одним із показників, що характеризують свіжість молока, є його кислотність – активна та титрована. Відповідно, вимог до СТУ 26.61.20.10 кислотність для досліджуваних зразків повинна бути від 16 до 20 градусів Тернера. Цим вимогам відповідають всі зразки, крім торгової марки «Миргородська корівка». За результатами титрування було виявлено передчасне скисання молока. В результаті визначення фізико-хімічних показників якості було встановлено, що значно перевищує норму титрована кислотність молока торгової марки «Миргородська корівка», що свідчить про передчасне скисання молока. Показники густини всіх зразків молока в межах норми. Жоден із зразків молока не містить крохмаль, соду та антибіотиків групи бета-лактамів, стрептоміцинів, хлорамфенікол та тетрациклінів. Результати дослідження складу молока аналізатором молока EcoMilk свідчать про те, що показником вміст жиру нормі не відповідає гармонія та ферма. За показником точка замерзання – гармонія, ферма та простоквашина. За показником вміст води – гармонія і ферма. Була встановлена невідповідність складу молока торгової марки «Гармонія», «Ферма», «Простоквашина» за маркуванням та показниками аналізатора «Екомілк». Результати дослідження вмісту сухого залишку свідчать про те, що даний показник в молоці торгової марки «Гармонія», «Ферма» та «Простоквашина» не відповідає нормі. В цілому дослідження показали, що серед представлених на аналіз зразків молока питного вимогам нормативно-технічної документації за органолептичними та фізико-хімічними показниками найбільше відповідали зразки «Зарог» і «Селянський». Якщо для вас важливою є якість продукції, яку споживаєте ви чи ваші рідні, найкращим виходом буде замовити оцінку якості молока у незалежній хімічній лабораторії, як це зробили і ми.